Доброго дня всім! З вами знову програма «Хендмейд» і ми ваші ведучі Андрій та Іра. І сьогодні ми, як бачите на столі, ми будемо робити зеркала з полімерної глини. І в цьому нам буде допомагати наша гостя уже не в перший раз. Слава, привіт собі, Слава. Доброго дня всім. Сьогодні ніби скло і глина – це, можна сказати, моя стихія, мої основні матеріали, з допомогою яких я працюю. Сьогодні хотіла показати майстер-клас, як можна оздобити звичайне дзеркальце, зробити його, можна так сказати, в стилі Прованс, можна і так просто сказати, що мімімішним зробити. Тобто, будемо сьогодні працювати над дзеркалом. І будемо сьогодні експериментувати, я так розумію, так? Тому що вперше, ти нам розповіла по секрету, виготовляла таке дзеркало спеціально для нас, так? Буде трішечки у нас експериментів, і нової роботи, і ми думаємо, що для вас це буде дуже цікавим. А я щиро надіюся, що ти доростеш до того моменту, бо мені коли говорили про анонс цієї програми, я думав, що ти принесеш кварцеве скло, ми будемо його плавити і виливати зеркало. От. А тут знов дівчачі штуки. Минулого разу були чоловічі штуки, пляшки, тож цього разу все для жінок, для наших гарних жінок, гарне дзеркальце. Добре, з дзеркальцем нам зрозуміло, що нам треба. Нам знадобиться саме дзеркальце, також його легко доступно купується в будь-яких магазинах, шматочок тканини, також він може бути любий, це залежно від того, яка вам подобається, чи яка є вільна тканина. Картон, квіточки, ось такі квіти із полімерної глини, які я раніше зробила, щоб були готові. А що це за засохші блінчики? Це засохші блінчики. Це остатки з нового року. Ніби таку фішку придумала, 3D-кракелюру, таким от їх будемо робити. От є заготовочка. Це суміш розмішана клей ПВА із крохмалем, він застигає і починає розтріскатися. Після того я його просто ламаю на кусочки і викладаю на саму основу. Це він закрашений чи це просто клей зелений? Ні, це за допомогою акрилу він крашений, його можна любих кольорів робити. А кольору він який білий, так? Так, клей ПВА, крохмаль білий. Так, нам з цим все ясно, можемо починати. Ми приступаємо до роботи і ми починаємо з чого? Напевно, з самої основи, звичайний картон. Залежить від того, яке ви саме дзеркало завбільшки хочете. Я таке середнє зробила, так як… Ми відштовхуємось від нашого дзеркальця, так? Щоб не дуже великий зазор був, бо дуже великий шматок цього кракелюру буде дуже старити саму роботу, буде не дуже виглядати. Зараз ми підготовлюємо тильну сторону, так? Так. Ми будемо її приклеювати чи як? Але гарячим клеєм, бо клей ПВА, він не розтягне тканину і не вийде так натягнути її. Ми робимо з зазором це навіщо? Щоб зробити місце для самого кракелюру, щоб його викласти. Тобто на саме дзеркальце ми нічого наклеювати не будемо, правильно? Воно залишиться цільним, таке як є. Ми його просто покровою обробляємо. Ми на основу і для того, щоб тут був гарний край. Гарна тильна сторона, також любого кольору може бути, який вам більш подобається. По формі, звичайний картон. Ми будемо його обтягувати, але навкрест. Спочатку дві навпроти сторони, потім навкрест. І так і крутимося по колу. Добре. Щоб краще натягнути, це метод, так як художники холсти натягують. Так, ми це натягнули, так. І потрібно ще щось зробити. Так, от у нас така гарненька ззаді штучка вийшла. Спереді, за рахунок того, що у нас кругла форма, залишаються такі ніби як остатки тканини. Ми її легесенько ножницями маємо відрізати, бо вона потім нам не А цього потім видно не буде? Давайте я зроблю, а ви собі про бабські штуки поговоріть. Можливо, ми приступимо до якоїсь іншої роботи? Так. Приготуємо прикраси якісь, якщо треба? Так, ми тепер, так як у нас дзеркальце оздоблено такими, ніби називається вербиченька, прутики, хто як собі називає. Це вона ось така різна є, так? Так, у нас різні вони кольорів, є з листочками у нас одна
Ну, ось цю вербичку, ми її купуємо готову чи самі виготовляємо? Продається вона готова, але мені готова не зовсім подобається, так як вона чомусь розмотується. От ви на метали, на основу надріт цю квіткову стрічку, а вона потім ви її скрутили, а вона розмотується. Тому я її, в принципі, сама її собі виготовлюю. От така у нас з квітами також є. А квіти з полімерної глини чи звичайно? Так, тут бусини звичайні, пластикові. І от з полімерної. І твоя стихія тут, мабуть, так? Так, і моя стихія. Покажу, як робити ці прутики. Для цього нам потрібні тичинки, гарячий клей і флористична стрічка. І от такий ось дріт, він де звичайний, з намоткою нитки. Тобто на нього легко буде лягати сама стрічка, бо на голий дріт воно буде з'їхати. Тому він нам буде слугувати за основу, так? Так, і до нього ми будемо все це прикріплювати. А от куплені ці вербечники, вони намотані на голий дріт. Тобто він не має ніякого покриття, і тому воно розплутується потім. Так. Ну, роботи тут погратися є трішки. Так, от у нас є, перше ми фіксуємо, закручуємо. Просто тримаємо одним пальцем ниточку саму, а з другої сторони накручуємо дріт. Так, а ми з Андрієм поки підготовлюємо ось ці тичинки, просто складаємо їх вдвоє і закручуємо, аби вони трималися кучі і були коротшого розміру, так? Тому що вони нам такі довгі не потрібні. Так, от ми відриваємо малесенький шматочок ниточки. І от. Ось кінець я собі, ну так як для себе мені зручно, я його підмотую, бо не заважав мені. І все ми це підклеїмо, так? Так, да, фіксуємо. Вона ця стрічка з однієї сторони має ніби як таку клейку трошки основу, тому вона ще краще тримається, ніж звичайно, так як я ще купую папір, його рубають на шматочки і потім намотують. Тобто це краще. Краще за зручність трошки заплатити, ніж. Ну, дуже класно робити ці вербиченьки самому, тому що їх можна зробити, якими хочеш, так? Да, можна так. І різними квіточками оздобити, так як, наприклад, ось такими рожевими, якщо вмієш це робити. Але я думаю, що можна і не тільки квіточками з полімерної глини, так? Можна і звичайними з тканини оздобити, головне – фантазія. Взагалі все можна туди, якщо намотати. Є бажання. Так. Ось наступно ми також так лишаємо такий привідкритий місце і закручуємо, і тут клеєм фіксуємо. От і така вербиченька у нас виходить. Щоб квіточку нам на цю вербиченьку також пристосувати також, але я роблю квіти на тому ж самому дротику. А це ви квіти самі робили? Так, з полімерної глини. Квіти також можуть бути різні, форми, і кольору. І от також так само, як і тичинку, ми фіксуємо сюди. Ну, все міцно тримається, нічого не розпадається. Я думаю, що нам зрозуміло, як виготовити цю вербиченьку. Можемо її залишати і приступати неодмінно до нашого дзеркальця, так? Так. Ми приготували вже нашу основу. Наступний крок наш який? Наступний крок – це нам потрібно зафіксувати наше дзеркальце по центру. Мене знаєш, що ще Слава цікавить? Ось, наприклад, ми взяли таку картонку, так, і вона у нас тут з візерунком. Вона не буде потім пробиватися? Ні, бо ми пізніше, як ми крикельорсами викладемо на основу, ми його підкрасимо, аби не було видно це, щоб більш об'єднати, щоб не було. І тобто щілинки всі ми замалюємо, так? Вдома я його заливаю клеєм, майже всього клею ПВА, щоб зменшити самі тріщини, глибину їхну, десь більше, десь менше, а от люба основа може бути. Так, далі ми приклеюємо дзеркало. Як ти прийшла до цього крикельора? Як ти придумала цю штуку? Я вдома вона сиділа, мішала клей, мішала і думаю, що би у нього додати? Ні, все взагалі набагато банальніше. Як я прийшла до цього крикельора, це спосіб виготовити власноруч глину полімерну. Так, як ніхто рецепти не розказує,
Славочка вдома мішала. Ну, не мішала, я цю глину. Да. Сказали, простий, ніби клей ПВА і крохмаль, і там гліцерин ніби. І я замішала, глина почала плисти, вона просто плила. І в моїй майстерні є камін, який обігріває моє приміщення, і я її так і залишила. Ну, плюнула на то, лишила. І коли на другий день я прийшла, я помітила, що вона розплилась і розтріскалась. Я її ще просто поламала на шматочки, так я думаю, не знадобиться, все потрібно колись. Чи є якась чітка пропорція? Взагалі я так, як кажуть, на око працюю по консистенції. Взагалі може бути вона і рідка, і густа. Ну, це не має великого значення. Більше крохмалю, більше тріщин, більше клею, більш пластично буде. Тобто це. Ну скільки приблизно треба дати часу, аби воно вистигло? Час воно вистигає, якщо на камін покласти, щоб знизу тепло грілося, воно за 3 години може висохнути. Якщо лишати вдома на повітрі відкритому, то десь день. Добре, зараз ми її будемо клеїти, наші печенюшки. Я вдома, коли є більше часу, я його фіксую з допомогою клею ПВА. А так як тепер у нас не дуже часу багато, то можна гарячим клеєм, але якщо гарячим клеєм дуже багато, потім залишається оцих от ниток від клею, то треба потім чистити. Того я покажу і в такий спосіб, і такий. Ну, але ж можна нитки відчистити, правильно? І потім, залити клеєм. Так, можна і так, але нитки. На цьому дзеркальці вже потрібно як пазл, так? Це все складати? Так. Аби майже всі щілинки заповнити? В 2 етапи можна. Спочатку більші форми, а потім докладати, де щось залишилось. Ну, а поки наша Слава як пташка-трудівничка порається, ви перегляньте наш перший сюжет про дзеркала. Handmade. Дзеркало сьогодні – звичайний предмет побуту. Однак за своєю історією існування воно було і коштовністю, і рідкістю, і магічним вікном у світ потойбічного. Вік найдавніших дзеркал, знайдених в Туреччині, близько 7,5 тисяч років тому, а виробляли їх тоді з обсидіану. До винаходу першого дзеркала люди милувалися своїм відображенням у воді. Близько 5 тисяч років тому багаті жителі стародавньої Греції та стародавнього Риму могли придбати дзеркала з відполірованого до блиску металу – сталі чи бронзи. Ці аксесуари вимагали постійного догляду та чистки, тому що їхня поверхня постійно окислювалася і темніла. В різних країнах в різні епохи для отримання поверхні, що відбиває, використовували золото, мідь, срібло, олово та гірський кришталь. Дозволити собі таке дзеркало могли тільки найзаможніші люди. Виріб, схожий на сучасне дзеркало, було винайдено в 1279 році францисканцем Джоном Пекамом, який перший спробував покрити скло найтоншим шаром свинцю. В скляну колбу заливали розплавлений метал, а після застигання розбивали її на більш дрібні шматки. Отримані таким способом дзеркала були увігнуті. Трохи пізніше дзеркала почали виробляти в Венеції. Майстри трохи удосконалили спосіб Джона Пекам і використовували у виробництві олов'яну фольгу, ртуть та папір. І хоча таке дзеркало було каламутним і бляклим, воно протягом 3 століть залишалося дуже рідкісним і дорогим товаром. У 17 столітті французький король Людовик XIV загорівся бажанням побудувати у Версалі чудову галерею дзеркал. Тут технологія виробництва дзеркал знову була змінена. Французи навчилися не видувати розплавлене скло, а віддають перевагу катанню. Завдяки цьому способу можна було виготовити дзеркала великих розмірів. Handmade. Ми бачимо, що експрес-метод приклеювання клеєм з цим пістолетним, він не дуже добрий, так? Тому що залишає дуже багато павутинки. Так, тому ніби як все ж вдома зручніше клеєм ПВА фіксувати. Коли є більше часу, так? Тому що в кінці можна, коли ви зафіксували всі тріщинки зверху, покласти щось, якісь книги, щоб придавити його, і воно тоді рівномірно вляжеться самий кракелюк. Тому я підготувала нам спеціально для програми таку заготовочку, вже готова основа, наклеєна, воно повністю висохло, це за допомогою клею ПВА клеєно. І ось за допомогою цього клею воно так гарно виглядає блискуче, чи ми його ще чимось покриваємо? Тим самим клеєм ПВА ми його ще раз перекрили, щоб заповнити наші тріщинки, які дуже глибокі, щоб краще
воно приклеїлося до самої основи, і тому воно досить таке цікаве вийшло і міцне. Добре, так. Це ми відкладаємо в сторону і продовжуємо працювати з нашим дзеркалом. Ми з Андрієм ось заплели таку косичку. Для чого вона нам потрібна? Воно нам для того, щоб ми прикрили ось цей стик самого дзеркала і кракелюру. Він там дуже такий мрачнуватий виглядає, тому ми оздобимо. Взагалі можна якусь стрічку, іншу атласну сплести, все, що вдома під рукою є. Слава, розкажи, коли до тебе прийшла така ідея працювати саме з дзеркалами? Це ніби як спеціально для вашої програми, якби готувалась. І хотіла якось урізноманітнити свою роботу. Так як я недавно працювала із самим інтер'єром на стіні, то думаю, що й не завадить з дзеркалами попрацювати. Тому ми вирішили просто зробити ніби один-один, так? Так. Да. Минулого разу ми готуляли бутилки, і це було більш таке якесь, чоловіче, так? Більше якийсь подарунок для чоловіків. А зараз більш жіночніша справа. Беремо наші вербички, так? Які ти заздалегідь підготувала вдома. І вже глядачі наші знають, як їх зробити. Так. От такі беремо з бусинками. Беремо темний колір на низ і ми його будемо пришивати до самої основи, бо якщо на клей брати, то трошки може десь потім клей відпаде, а нам треба одну зафіксувати, пришити. До бокової сторони нашого дзеркала, вона як з тканини і картону, легко пробивається. Будемо пришивати кожних 5 см, лишати легенькі зазори, би потім вплітати інші протики, робити самий вінок навкруги. Так, ми просто закріплюємо кожен раз, так? Так. І за кожен раз відрізуємо, щоб теж не було лишніх у нас ниточок різних. Фіксуємо. Нитку бажано брати під колір теж, щоб менше. Якщо залишиться, в нас тут ми його просто відріжемо, так? Або відріжемо, або воно заплести. Тобто варіантів дуже багато. Ось ми зафіксували самий протик з нашими бусинами і тепер будемо на них нанизувати інші протики в довільному порядку. Ми ці наступні, так як у них теж темний протик і вони мають квіточки. Починаємо. Так, ви будете тримати протик, бо він не плутався. Так, поки ми будемо виконувати досить одноманітну роботу, пропонуємо вам переглянути сюжет і дізнатись про нові цікаві ідеї, як можна оздоблювати дзеркало. Handmade. За допомогою дзеркал є можливість кардинально змінити вигляд кімнати. Маленьке приміщення візуально збільшується, темна кімната стає світлішою, а сумна – веселішою. У тому так важливо вміти змінити і зовнішній вигляд самого дзеркала, щоб зробити його декоративним елементом, здатним надати приміщенню виразності. Виконати це можна вдома, використовуючи різні техніки та матеріали. Тканинні мотиви в декорі дзеркал. Звичайне дзеркало прикрасить цікава тканина. Для роботи знадобиться невеликий відріз шовку. Дзеркало сонце. Сонце несе в дім радість. Спробуйте перетворити своє старе дзеркало в яскраве, променисте сонечко. Для цього знадобиться заготівля круглої форми і картону або пластику. З нього треба вирізати промені для майбутнього небесного світила. Потім їх фарбують у жовтий колір. Краще скористатися фарбою з балончика, яка рівним шаром ляже на промінчики. Клеєм з'єднуються промені і основа дзеркала. Ось і все. Сонце готове світити в будь-якій вашій кімнаті. Прикраса дзеркала для кухні. Дуже рідко в кухні висить дзеркало. Причина проста – його важко вписати в інтер'єр цієї кімнати. Тим не менш, внести креативність в це миле приміщення можна, прикрасивши дзеркало одноразовими ложками чи виделками. А ще красивіше буде, якщо використовувати обидва предмети. Кам'яні прикраси. Для декорування дзеркала ідеально підійдуть прозорі скляні камінчики. Візерунки самоклеючої плівки. Ідеальним матеріалом для прикраси дзеркала є самоклеюча плівка, з якої можна вирізати
зв'язати різні візерунки. Спочатку необхідно намалювати ескіз передбачуваного візерунка на папері. Потім його необхідно намалювати на кольоровій плівці. Морські мотиви. Кожен, хто відпочивав на морі, намагається привести з собою спогади про ті приємні миті. Хтось фотографує, інші скуповують сувеніри, а найбільш вразливі забирають із собою частинку моря додому, збираючи на березі черепашки, камінці. Потім вдома все це припадає пилом на полиці або в коробці. Виявляється, з цих маленьких спогадів вийде оригінальна прикраса для дзеркала. Тільки про це варто подумати заздалегідь, щоб зібрати достатню кількість матеріалу. Мальовані ажурні візерунки. Не кожен вміє малювати красиво, але це абсолютно не треба, якщо ви вирішили нанести ажурні візерунки на дзеркало. Є маленька хитрість, яка дозволить виконати узор без кисті з допомогою фарби та серветки. Макаронні мотиви. Як оригінально буде виглядати дзеркало, прикрашене макаронами? Рішення не традиційне, але дуже легке, тому таку прикрасу можна виконувати разом з дітьми. Handmade. Так, ось ми майже вже оздобили наше дзеркальце. Залишаються тільки-тільки малесенькі такі крихти прикрас, так? Так, ми от маю я заготовлені квіти із полімерної глини для того, щоб зібрати композицію і урізноманітнити її. І прикрити наш стик. Так, да, наш косички. Стик, косички. Ми от такий от кусочок відрізали моєї гілочки з листочками. І от ми її зараз якось цікавенько закрутимо і зафіксуємо на одну сторону. Зробимо таке ніби гніздечко для наших квітів, так? Так. Да. Тут вже собі хто як хоче, так і прикрашає, правильно? Квіти, стрічки, навіть якщо є ось такі готові квіти, їх можна і по-різному прикласти, правильно? Так. Ось так, як Слава у нас зараз вже експериментує, щось відрізає, так, знову прикріплює. Так. Handmade. Ось ми вже з Славою закінчили оздоблення, прикрасили ще такими гарними квітами, які Слава виготовила власноруч. Ну і залишається нам, ну як на мене, мені здається, вже все нормально і все гарно. Да. Але так як Слава своїм художнім оком каже, що ще щось не те, і ми будемо ще трішечки підфарбовувати, а тобто оживляти наші листочки. Так, ми трошечки наші кракелюри підфарбуємо в білий колір, воно надасть більше, покаже дрібні тріщинки і об'єднає композицію, підтримує самі наші тичинки перламутрові. Ми використали звичайний акрил білий. Ми таким напівсухим будемо зверху проводити. Ось так у нас виходить. Мені здається, воно просто більше підкреслює тріщинки наші, так? Угу. Вони стають більш помітними. Ну і трошки просто світлішого кольору. І зараз ми ще трішечки затоновуємо листочки, так? Листочки, бо вони у нас такого яркого кольору. Ми їх трошки приглушимо. Ось ми і закінчили ось таке наше чудове дзеркальце. Я думаю, за його допомогою Слава і разом з нами хотіла, щоб ми трішечки вже ближче закликали весну до нас, щоб вона скоріше приходила. Тут до весни ще дуже багато. Але знаєш, тобі під це дзеркало не вистачає тепер тільки величезної сумки. І 7 гномів. Сьогодні у нас в гостях була Слава Дубчик. Дякуємо тобі, Слава, за те, що ти так гарно підготувалася до нашої програми, як Андрій каже, до такого великого нашого дійства. О, да. Ну, а нашим глядачам Андрій хоче щось сказати. Якщо ви не бачили, як ми зробили ось це прекрасне дзеркало, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua. Або ж, якщо ви хочете потрапити сюди на місце Слави, або маєте якісь ідеї на тому ж сайті, заходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої ідеї або ж заявки на участь в програмі. Дякуємо, Слава, і дякуємо вам за увагу. До зустрічі! Пока! Пока!